Як змінюється ринок праці в Україні у зв'язку з війною? І чи може програма «Є робота» вплинути на нього? Про ситуацію з вакансіями і з пропозиціями ми поговоримо з Максимом Пилипенком, директором із комунікації сайту Work.ua. Я вас вітаю, пане Максиме. Вітаю навзаєм. Отже, програма «Є робота» працює вже рік, і є плани розширювати її. Зараз, приміром, вже стартувала подача заявок на гранти для створення переробних підприємств. Скажіть, будь ласка, наскільки відчутний вплив цієї програми на ринок праці? От ви бачите якийсь ефект від неї? Наскільки я знаю, програма «Є робота», нею скористалось там декілька тисяч підприємців, які протягом року мають створити 14 тисяч робочих місць. Що стосується ринку праці, розвитку, то ми бачимо, що він розвивається. І за це перше півріччя, від початку року до сьогодні, кількість вакансій в Україні зросла від 60 тисяч до понад 93 тисячі вакансій, що є досить значним відновленням ринку праці. І тут ми бачимо позитивні тенденції, і вплив «Є робота» також є на цей процес. Якщо брати в регіональному розрізі, то де з'явилося найбільше робочих місць зараз? От в сюжеті йшлося про те, що завдяки «Є роботі» саме на Львівщині найбільше відкрили робочих місць. А які регіони ще в лідерах завдяки цій програмі і загалом? Загалом п'ятірка областей, де є найбільша кількість вакансій, це Київська область, де понад 30 тисяч вакансій, тобто третина всієї роботи, що є в Україні, знаходиться в Київській області. Далі йде якраз Львівська область, де понад 9 тисяч вакансій, тобто 10% всієї роботи, що є в Україні. І також Дніпропетровська область, Одеська і Харківська. Прем'єр Денис Шмигаль, він сказав, що пріоритет цієї програми – це відновлення економіки насамперед у деокупованих територіях. Я так розумію, судячи зі списку, який ви щойно назвали по регіонах, то, судячи з усього, програма справляється, так, з цією задачею? Так, по Харківській області є цікавий такий факт, що до квітня 2023 року в п'ятірку областей входила Івано-Франківська область. А от якраз у квітні вийшла Харківська область, і от впродовж травня, червня, липня також утримується в лідерах, і ми бачимо, що там зростає кількість вакансій. Тому так, прифронтові області, східні, південні, вони збільшується частка роботи там також. А на вашу думку, в чому причини цього? Ну, по-перше, ЗСУ дають змогу економіці працювати, розвиватися. По-друге, ну, з'являються люди, які можуть працювати. Ну, власне, і бізнеси також запускаються. Економіка дозволяє бізнесам розвиватися. А які саме бізнеси запускаються? От що відкривають найчастіше? В яких галузях? Весною ми помічали, що зростало досить активно готельно-ресторанний бізнес, туризм. Зараз ми бачимо, що зростає сфера будівництво, освіта, логістика. Ну і традиційно в найбільша кількість вакансій знаходиться в сфері обслуговування, робочі спеціальності, виробництво і в продажі досить багато. Ви згадали про туризм. Туризм під час війни розвивається, це щось дивне. Як думаєте, в чому причина? Ну, більше, звичайно, там готельно-ресторанний бізнес, більше таких вакансій, як офіціант, бариста. Туризм, варто зазначити, що не так активно розвивається, оскільки немає змоги поки що туризму, за виключенням Західної України. Просто, ну, було б логічно, якби там в лідерах, приміром, була от саме будівельна галузь, яку ви назвали, там, здається, десь на другому місці, так? Адже йде відновлення, я так розумію, цих регіонів, але вона не перша, так? За кількістю вакансій будівництво не є першою сферою, але ми бачимо, що будівництво з місяця в місяць показує одну з найбільших динамік приросту вакансій. Тобто ми бачимо, що ця сфера, вона, ну, розвивається от саме зараз влітку. А загалом, які посади зараз от найчастіше бажають шукачі роботи і що натомість найчастіше їм пропонують роботодавці?
Шукачі найчастіше бажають це дистанційну роботу, яка дозволяє працювати з будь-якого місця, маючи лише інтернет і комп'ютер. Це такі вакансії, як копірайтер, SMM-менеджер, спеціаліст чата. І також доволі багато попит, доволі великий попит на вакансії з IT-сфери, які дозволяють, ну, з низьким порогом входу. Що стосується пропозицій роботодавців, то тут п'ятірка найпоширеніших вакансій – це продавець-консультант, менеджер з продажу, водій, бухгалтер і кухар. Влітку ми особливо бачимо, саме зараз зростає частка вакансій викладачів англійської мови. Можна допустити, що це пов'язано з тим, що влада заявила про важливість вивчення англійської мови і бізнес відповідно реагує. Тобто ми бачимо, що точок дотику між попитом і пропозицією фактично немає, правильно? Чому? Воно є. Ну, ринок збалансований наразі. І шукачі можуть знаходити роботу, можливо, зараз найвдаліший шанс знаходити роботу і освоїти будь-яку професію. Не зациклюватись на своїй спеціальності, так, а шукати, я так розумію, щось, якусь іншу роботу, да? Не ту, що ти робив раніше. Ну, якщо є бажання змінити роботу, то зараз гарний шанс, тому що роботи, ну, вакансії вже понад 93 тисячі. Робота є, і роботодавці, ну, зараз праглі на кваліфіковані кадри. Тобто, якщо у шукача є бажання розвиватися, вчитися, то і можливості працевлаштуватись також. От ви вже трохи торкалися ринку праці на сході, на півдні України. Я так розумію, що він там зараз активізувався. Скажіть, там зараз дефіцит вакансій чи навпаки дефіцит робочих рук? Ну, по частці відновлення, от можу озвучити, що в Харківській області ринок праці відновився на 41% порівняно з довоєнним періодом, Миколаївська область 64%, Запорізька 50%. Тобто ринок праці ще не насичений вакансіями, тож і конкуренція за роботу дещо вища в цих областях. А як із зарплатами? Що зараз пропонують роботодавці? Я маю на увазі, там, якщо не конкретні цифри, то хоча б динаміка, вони збільшуються, зменшуються. Так, по зарплатам цікавий спостерігаємо факт. Ну, у 2023 році роботодавці починають зіштовхуватися з дефіцитом кваліфікованих кадрів. І один із інструментів для того, щоб залучати до себе працівників, це є зарплати. І ми бачимо, що середня зарплата від початку року зросла з 15 тисяч гривень до 17 тисяч гривень, що є, ну, доволі таким вагомим приростом. Якщо про зарплати за посадами сказати, то, для прикладу, менеджер з продажу йому пропонують 22,5 тисячі гривень, водію 21,5, бухгалтер 17,5, тобто зарплати підростають теж на матчі. І це дуже добре. Я вам дякую за те, що приділили нам час. Це був Максим Пилипенко, директор з комунікацій Work.ua.